Бажаю всім здоров'я! Вас вітає український IT-спецназ! Від 5-ї ранку я на ногах. І переді мною стоїть завдання, як скачати дані із стороннього сервера. З цим завданням я справився. Друге завдання в мене стояло таке, що я хотів загрузити із таблиці Excel всі дані у свій сайт. Ну, з цією задачею я не справився, тому що в мене версія PHP, вона не підтримує відповідні модулі. Ну, я хочу все рівно знайти рішення цієї проблеми. І обов'язково нам треба скачувати дані з таблиць Excel, тому що там знаходиться дуже багато даних, які можуть бути корисні для того, щоб наше суспільство, заходячи на будь-який сайт, громадських сайтів, наприклад, Заставницького ОТГ, чи Чернівецького ОТГ, чи Кострижівського і так далі, щоб вони ознайомились з тою інформацією і документацією, яка є в наявності. А зараз вам продемонструю те, що я зробив. Так, шановні, дивимося сюди, це мій сайт. І тут у нас викладені наші пости. Так, тут у нас 12, переходимо на 9-ту останню сторінку. І дивимося, скільки у нас є записів. 100 записів, 100 постів. Що ми робимо далі? Нам треба стороннього сервера додати ще запити, пости. Так, куди ми йдемо? Ага, подивимося на базу даних. База даних, тут у нас так само, 100 постів, це ті ж самі пости, що є на нашому сайті. Так, куди ми переходимо далі? Далі, ми йдемо сюди. От я хочу вам показати, написав це певний файл, import data client. Так, і дивимося, оце у нас посилання на сервер, з якого ми будемо скачувати ті дані. Тепер спеціальною командою в терміналі ми прописуємо import json placeholder. Так, але перед цим пишемо php artisan import json placeholder. Прописуємо цю команду, натискаємо Enter, раз, о, і воно нам показало фініш. Тобто це свідчить про те, що у нас в базі даних з'явились певні пости. Так, поки що у нас відображається тільки 100 постів. Зараз ми от беремо, клацаємо на ото зелене, зелений кружочок, і дивимося сюди, раз, ага, і пішло. От бачите, у нас стрілка вже пішла сюди, опускаємося вниз, раз. І у нас є 200 постів! Ура! Український IT-спецназ справився зі своїм завданням. Так, що робимо далі? Далі нам треба передивитися, що у нас є на нашому сайті. А поки що у нас тільки 100 постів, але коли ми обновляємо, натискаємо туди, раз, о, і у нас отут показано 108. Чому? Тому що по 12 файлів на цій одній сторінці, але у нас вже бачимо, що 17, бачите? 17 сторінок, натискаємо, йдемо на останню сторінку і дивимося, у нас 200 постів. Так, але наше завдання полягає не тільки в тому, щоб ми скачували інформацію і дані сторонніх серверів, а також, щоб ми загружали всі дані із таблиць Excel. Ну, над цим ми будемо працювати, тут в мене трошки якась проблема виникла, але ми будемо її вирішувати. Слава Україні!